Так, продовжуємо грати Hogwarts Legacy. Я записую вдень. Я сподіваюся, навколо все гарно виглядає, нормально. Бо я все ще не купив світло. У мене тут світло, одна маленька лампа і друга маленька лампа включені. Але я сподіваюся, що все навколо гарно. І нормально. Так, я трохи, можливо, втомлений, трохи мішки в мене під очима, бо я дуже рано сьогодні встав. Нехай. Так, ми зупинились на... допомогли жінці, допомогли гобліну. Все. Якщо я правильно пам'ятаю. Чи хочу я брати цей додатковий квест? В принципі, я підозрюю, що ми тут будемо... Ми тут не будемо дуже часто ходити, тому... Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Я не вмію плавати, сорі. Ну, та. Не дуже привабливо. I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Perhaps if you understood my plight, давай. you'd change your mind. Perhaps? What precisely do you need to retrieve, and why? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Вона хоче, щоб ми дістали Father was so трупи? distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Так, астролябія. Це я підозрюю астрологія плюс... What Не буду exactly is an продовжувати. astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. А, це про інструменти Essentially, почалось. a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. Та я думаю, з It магією would be можна like getting a її bit of my grandparents back. відремонтувати. Хіба ні? Так. Так. Про You родину seem ще to think I послухаємо. might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. Окей, тоді мені потрібно It подумати. sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the Як вона мене astrolabe. Anything else you found хотів would be ламати. all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe Діда. back. I do hope you find the astrolabe. А, я It вже means почав so завдання. much to our family. Окей. Sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Ну, мені потрібно якесь закляття, щоб я могла дихати під водою, як мінімум. Бо як я просто візьму і пірну воду. Я підозрюю, там глибина досить глибока. Тому. Так, господи, я кожного разу забуваю, які тут кнопки. Завдання. Так, значить, у нас є основний це так, урок зілля і настійок. Добре. Так, начеклуйте інцендіо на ворогів 3 з 5. Це додаткове. Ага, доручення професорки Гекати. Добре.
В нас тут іще їх є багато, ух ти. Зовнішній вигляд, тут є в нас нагороди навіть. Прикольно. Так, раунд дуелі. Окей, ну коротше, ми йдемо спочатку на урок. Я думаю, це буде якраз. Давайте ми швиденько телепортнемось. Так, гра нібито працює краще. Так ми ж можемо з будь-якого місця телепортуватися, господи. Я чомусь думав, що потрібно підходити. Так, значить ми йдемо сюди, потім сюди і сюди. Потрібно буде зайнятися тим, щоб відкрити всі локації в цьому замку. Щоб можна було телепортувати сюди. Куди? Вниз. Що там грає? Вау. Як тут спокійно. Нікого немає. Так, один? Nice. Ні, не один. Як мені її дістати? Я забув. 2? 4. Добре. Я вже забув. Ми потім будемо читати. Як тут спокійно, коли немає нікого? Я обожнюю, коли немає людей. I think Shouldn't there be there were Aurors or dots in- someone from the problem. ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. Так, починаємо. Е, Що ми? Окей. Ми заснули? Чи що? Potions is one of the most challenging and Ладно, hazardous шрам його. subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Відразу, типу, і не пояснять, як його робити. Добре. У нас є книги. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. Це я так One варив errant борщ. sneeze could be disastrous. Горобиний борщ. Так, я сподіваюся, воно не вибухне зараз. Вау, яка довга ложка. Зараз не вибухне у нас. Так, перемішуємо. Прикольно виглядає, стильно, мені подобається. Ставки. Ой, зараз щось буде не те. I see most of you have not forgotten how to О, stir. ні, добре, фух. О, я вже зробила. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus Це в potion. мене шкіри. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. My parents considered keeping me home from school this Грати year вдень after the краще, rumors бо не of так в мене Hogwarts все Legacy. мутніше. Бо в мене так як я ходжу в лінзах, то вночі, і ще коли темно навколо, то так трохи стає мутно. Так, зберіться попеляшок. Зібрати темне хутро дворняги. Did
Did I hear Professor Sharp say that to you nie have гарна permission to go зачіска into в his нього. office? Гарний колір. Так, зайти в його кабінет, а тобі навіщо? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. Це вже Gareth, by the погано way. звучить. Gareth Weasley. Bit of a prodigy Weasley? with potions, if I do say so myself. Точно Pleasure to ні. meet you. Ми йому не допомагаємо. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Краще би було всюди, бо я Anyone думаю, with що... a troll-sized brain can brew an Adurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Я не впевнений, що I це don't хороша know, ідея. Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Так, зараз думаємо. По суті, ми можемо йому допомогти. Він хоче зварити якесь зілля трохи інакше якесь, унікальне, як він говорить. Але я підозрюю, що він, скоріш за все, підірветься, щось станеться, і з нього знімуть очки, як мінімум. Як максимум він помре. Тому... Але з іншої сторони можна, по суті, допомогти і подивитись, що буде. Ох, уж цей вибір. Я дістану Very перо. well, I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Мінус Wait один. until you see what I'm ученик. brewing. Hurry back to me when you have the feather. Головне, щоб цей професор не дізнався, що це я. Щось зробила не так. Your potion could not Так, зберемо хутро. Добре, яйця беремо і... Це що таке? Так, меморандум. 31 грудня 75 рік, відділ Аврорів. Боджин і Беркс. У Боджин і Беркс збільшилася активність поза звичайними годинами роботи крамниці, особливо в перші години ночі. Саме тоді здійснюються підозрілі постачання до заднього входу крамниці. Потрібно поставити цей комендантську годину. Враховуючи відому нам репутацію крамниці, ми надсилаємо додаткових аврорів, щоб стежити за нею. Зокрема, це стосується і вас. Очікуйте подальших інструкцій. Контрабанда якась 100%. Щось вони там роблять. Так, я в тебе вкраду 57 гривень, професоре. Сорі. Мені теж потрібно жити на щось. Так, який милий, фупер. Добре. Віддаємо йому? Окей. Нехай буде. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Подивимося, Thank you. як він This is going to take буде a moment варити to brew. зілля. You should get back to brewing your Adurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Так, зілля каменешкіри. Пробуємо. Should you chop the dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Так, потрібно вибрати тут. І все, 30 секунд. And now we add the mallow sweet, and that's odd. Дивно. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Я сподіваюсь, ми тут не помремо всі. Dragon Dunk! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. Окей, ми обійшлись без That'll be жарт. points from Gryffindor. Again. Я що говорив? Mr. Weasley did not do this on his own. Опа. His accomplice will answer to me as well. Ну, де докази? Якщо ти зможеш доказати, що це I я. brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Так, знову вибір. Ми можемо йому збрехати. І це буде так собі. Або можемо йому сказати правду і будемо щирі. Ну, мені справді шкода. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help Так. a friend. Ну, він мій Taking друг. responsibility for one's actions does go a long way with me.
I shall Так, assume that ось, you've learned брати a lesson. відповідальність за свої вчинки – це As for the чудово. work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite Ну, ми yet. йдемо до цього. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Гарно звучить. Добре. I think each of us has had enough excitement for Зілля one day. каменешкіри. Class is dismissed. Про кам'яну шкіру я пам'ятаю, недавно бачив TikTok. Про мультсеріал Легенда про Анга. Аватар, якщо хтось з вас знає. І там дуже класно було показано дуо він і Тоф. Це одна з головних персонажок. Вона володіє магією землі. Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. Вона володіє магією землі, і дуже класно було симбіоз їх поєднання, як вони там протистояли там магам, всім магам, коротше. І дуже класно. І ще було класно показано те, що вона, ця Тоф, в одній з серій використовувала якраз каменешкіру, типу покривала свою шкіру каменем. І потім, через багато-багато серій, Анг теж так робив, як вона. Типу, що він так класно вчився в неї, бо вона дуже була майстриня. Наскільки я знаю, вона найсильніша магиня. Магиня? Фемінітив маг. Майстриня, коротше. Землі. Так. Я відволікся трохи. Так, ми йдемо, значить, сюди, потім в завдання. Потім реліквія. Майстер чарівних паличок. Опа. Він хоче апгрейдити мою паличку? Я сподіваюся. Було б класно, щоб тут праворуч ці були не 4 на швидких слотах, а 8, наприклад. Це було б набагато зручніше. Подивимось. Так, ми щось не туди йдемо. Добре. А ми не можемо швидко А це ж в цьому. Ми ж можемо швидко телепортуватись. Що я ходжу? Що я тут бігаю? Так, мапа світу. Потім йдемо в СМТ наше. І йдемо сюди. Добре. До речі, про там зіллеваріння і так далі говорилось. В попередньому відео, в одному з коментарів, дехто написав, що не розкрита тема гречки. Я просто ставив гречку, тому що це на Г теж, коротше, неважливо. І ми зараз її спробуємо розкрити. Є гречка, є вода. Береш стакан гречки, 2 стакани води. Тобто 2 до 1 має бути. Гречку ретельно промиваєш. Бажано ще очистити її від таких чорних, таких перегорілих гречаників маленьких таких. Бажано. Промиваєш ретельно 2-3 рази. Бажано. Потім кидаєш в кастрюлю, наливаєш воду. 2 до 1 обов'язково. Але я іноді додаю трохи більше води. 2 стакани і ще десь, десь стільки. Тому що, щоб вона не пригоріла, бо гречка різна буває. Про всяк випадок додаю ще трохи води. Бажано посолити, можна якусь приправу додати в кінці і готово. Можна з овочами приймати, вживати. Прекрасно. Так. Дідику, що у нас тут? Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. Було I таке. wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Який в неї погляд цікавий.
Так, звучить дуже загадково. Яка мені з цього вигода? Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished, Можливо, його теж викрали. Richard Jackdaw. like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlry. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Так, чому саме ця Is паличка? there anything special Що в about ній the wand? особливо? Так, Oh, так, yes, it's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. А що Nothing воно? like that. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return, and that power is immeasurable. Так це чисто так же, як з цим Астролярія, чи як називається. Типу, що воно нічого, по суті, не робить, просто їм комусь там буде спокійніше. Ну так. Окей. Коротше, подивимося, що ми можемо зробити. You've certainly given me plenty to Це go on. забавно. Ah, you've brought hope to this old one-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable Учениця, student. попрошу. Забавно, що якщо потрібно буде когось повбивати для того, щоб там комусь стало легше, тому що ми отримали там якусь реліквію, якийсь предмет. Добре. Так, це нам далеко йти? 800 метрів. Опа, опа, опа. 800 метрів. Так, заходимо швиденько в... Так. Можемо продовжити цей квест. Наскільки я розумію, він... Ну так, він, по суті, основний. Я так підозрюю. Тому, по суті, можемо... Так, ми тоді йдемо звідси, йдемо в мапу. Потім... Мапа світу. Ага, це поза. Добре, тоді ми телепортуємось сюди і сюди. Я сподіваюся, там можна вийти. Тут навколо вода. She did say that. I thought she Oh. did. I hope you know that it isn't true. Well, of course you're going to say that. I swear, she was only itchy because of a stinging Свербіж? jinx that the other girl put on her. It was not in a bite from a flea. Котик. Боже. She did Я тебе say не it was quite помітив. fierce. Ой, боже. Which doesn't sound too Що much ви там like a flea стоїте? bite. Ей, You should have seen her face. It was horrific. тупі учні. Вау, який в тебе Clear the голос. girl was З цього mistaken. боку погладимо. Our skin is innocent. Клас. Or should I say, Так, я тебе назву Майя. Thank you. Glad someone finally believes Ох, me. шикарно. What's that red What? О, Nothing. це Wrapped Джек. myself with a quilt. О, як вони мурчать, класно. Боже, скільки тут котів? Клас. Oh, well, just don't tell anyone, will you? Опа, мій ворог номер один. Stop it, Peeves, you'll get us in Клоун. trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack. She says Ненавижу. Коли ми вивчимо Авадакедавру, я першу опробую на ньому. Тобі допомогти? Потім. Я наберу потім 100 тисяч квестів і не буду знати, який виконувати що. Потрібно поки що ми розбираємось з тим, що є. Потрохи в мене ж є там додаткові декілька. Так, це ми на двір вийшли? На двір, добре. Ой, як підвисає трохи. Тому ми пізніше будемо набирати квести. Так, блін, шкода, що нема ніде написано маленькими літерами, що нам потрібно робити. Потрібно заходити аж у меню. Ну, але нічого страшного. Так, 300 метрів. Ми йдемо якийсь будиночок.
Ми йдемо в якийсь будиночок. Вау, які вітражі класні. Господи, він так класно зроблений цей замок. Дуже деталізований. Коли нам дадуть уже цю мітлу? Віник. Неможливо просто. Так, виклич поле. Що? Можливо, якийсь додатковий квест з Квідичем є? Типу. Наскільки я знаю, його заборонили в цьому році. Цей директор, тому він не такий популярний, цей директор став. І можливо якийсь квест, щоб ми його могли якось типу пройти там і отримати цю. Віник цей. Ого. А я думаю, там обличчя. Блін, як гарно. Дуже гарно. Потрібно буде потім наробити якісь скріншоти. Не забути обов'язково. Так, гриби збираємо. Само собою. Тут. Там. Просто налів кнопку. Так, місячний камінь, я все ще не знаю для чого він, але ми його збираємо і нехай. В принципі, зайвим, я думаю, ми... Statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. Вау, тут, ух ти. Клас. До речі, я сьогодні, коли сидів вдома в себе, я чув сову. Я не зрозумів, де звідки ці були звуки. Чи в когось вони є, типу, внизу сусідів, чи що. Дуже було чітко чути сову. Це було дивно. Don't mind me, Вау, як вас тут I'm багато. here to help a friend. Now, where are those statues? Як вас тут багато, нічого собі. Блін, які класні. I recognize those handles. The summoning charm should do the trick. Так, чари виклику. Потрібно згадати. Що це за чари? Так, давайте я швиденько нажму Alt F2. Потім Step. Є? Мабуть є. Сподіваюсь, зробив скріншот. Так, не піде сей. Добре, пробуємо. Так. 2. R. Опа. Так, Гогвартські сови. Шкільних і учнівських сов можна знайти в соварні Гогвартсу. Рекомендується ступати уважно, щоб не натрапити на екскременти і відригнуті мишачі скелети. Я думав ступати повільно, щоб їх не налякати, а тут виявляється ні. О, сова. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. Ага. Так, на свої місця. Як? Боже, які ви милі. Боже. О. Це ще одні котики. На свої місця, добре. Як мені це зробити? Іде. Ага, ну-ка. Пробуємо і піти наверх. Birds aren't afraid of heights. Perhaps О. I should look a bit higher. Це вони? Ні, це не вони. Бачу якась статуя. Так, значить, мені Ревеліо, мабуть, потрібно використати на мосту. Де це таке? Що це таке? A map. Привид Doesn't нашого appear to be кохання. connected to the missing pages. Best hang on to it for now. А, втрачені ці, що в цьому були, в книзі? Revelio. Leviosa. О. Класно. Зібрали сторінку. Так, 2. Ні. 4. Я там нікого не забив. Випадково. Так, ти куди літаєш? О, добре. А, вони тут можуть бути сховані. О.
tears are welcome. Боже, я так кидаю цією штукою, там, сподіваюся, No statues here. нікого не пораню. I'd best keep looking. Nothing. Добре. No statues here. Зараз ми спустимось вниз. Вау, скільки тут сов. Я можу з вами взаємодіяти? Не можу. Клас. Боже, ю, як гарно. Так. Ні, так. Alt F2. Snap. Є. Можна ще разок. Коли буде пролітати на фоні. О. Давай. І. Так. Класно дивиться в кадр. От, ідеально. Добре, є. Спускаємось вниз. Чого собі у тебе замах крил? Так, значить, ми збираємо ці всі фігурки наші. Розмістити. Ю, ще 4 потрібно? А, у нас же тут є. Так, десь іще я бачу. Є. Отак, опа. Нічого. I'd best keep looking. Nothing. Ось там наверху. Oh, 13 гривень. nicely. Айсі? Oh, I'll 26. take that, thank you. Дякую. No statues here. Добре. Ще одна. Так, і ще одна. Ту-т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 у. Бачу. Куди? Є. What's happening? Ого. Воу-воу-воу. Зараз нас не перетворять в сову. Було би класно. Верещить. Смішний в мене покерфейс. Таке просто. Someone solved my puzzle after all these years. Well done Ну тут було indeed. дуже важко загадку Good цю news. If розгадати. you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. Я кажу, So, його Mr. вбили. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten вже був about that мертвий. wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. Вбили все ж таки. Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So, you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom. Цей півс, Odd to hear it all я його reduced to вб'ю such ще раз. absurdity. But yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the Яке cave? класне ім'я Олівандр. Indeed. Say, here's an idea. Why don't Можна you скорочувати meet me Олі. at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. Я би так назвав свого сина Олівандр. Так, відволіклись. Так, ну йому відрізали голову, але хто? Питання. Навіщо ти вкрав паличку? Навіщо ти Why вкрав would you паличку? steal Mr. Ollivander's family wand? The family were always going on about how special it was, so I took it. Who could resist? Sadly, it wasn't special enough to save my neck. I fully intended to return it once I learned it was only special for sentimental reasons, but as you can see, I never got the chance. Так, як ти втратив голову? I think I can guess how you died. Так. But who did it to you? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Цікаво, коли він, наприклад, помер, то через який час він стає привидом?
Типу, і як взагалі це відбувається? Потрібно якісь заклинання чи що робити, чи він просто, типу, стає привидом і все, відразу. Хоча, якщо б став відразу, то він би побачив, мабуть, хто йому відрізав голову. How is it possible to Занадто steal багато from запитань. Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. Угу. He's got a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's likely to cause the most chaos. I doubt he even noticed they were gone. Так, If побачимося в that's лісі the тоді. only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. Я тільки що зупиняв, щоб подивитися, скільки ми граємо, і в мене від цієї лампи прям таке, прям аж свічусь забавно. Я думаю, це через те, що ще більше захмарилось, стало темніше. І так як ця лампа на мене повернута, то я став ще більш світитись. І це мінус в тому, що я не маю другого монітора. Обов'язково треба купити. Щоб я одночасно бачив, як взагалі чи йде запис, скільки хвилин пройшло. І як я виглядаю. Ну, але вже залишимо. Так як я вже багато пройшов, тому залишимо, як я, сподіваюся, не дуже погано виглядаю в кадрі через це освітлення. Так. Ми йдемо в печеру. Таке собі задоволення. Але що поробиш? Так, совушки, я вас покидаю. Так, роззброювальне заклинання потрібно вивчити. Перший, що я зможу піти за привидом. Ага. Так, розумно. Оце класно, до речі, що вони так зробили. Щоб ми обов'язково маємо вивчити якісь заклинання, щоб виконувати квести. Так, стоп. А воно у нас уже вибралося, куди ми маємо йти? Як його вивчити чи ні? Ага. Так, стоп, а на нас. Я сподіваюся, що ми туди можемо дійти. А, вимоги є. Все. О, нагороди. Ізі. Так, потрохи розбираюсь. Значить, нам потрібно тепер йти в дуель. Так? Так. А де це дуель? Так, начеклуйте інсендіо на ворогів 3 з 5. Ага. Ось як ми його закінчимо. Так, інсендіо у нас те. Все, вогонь. Добре. Я згадав, побачив, прочитав. Так, вороги. Де ми можемо знайти? Давайте ми виконаємо квестик якийсь інший. І якраз там, мабуть, і ворогів знайдемо. Я так думаю. Завдання. Загублена астролябія. Беремо. Так, Чорне озеро. Де воно? Так, Ві. Так, щось мені не подобається, знаєте що? Те, що я вибрав завдання, а воно мені не відслідковує, куди потрібно йти. Чому? Щось я трохи не зрозумів. Так, завдання. Так, відстежувати завдання, добре. Все, точка є. Просто вона дивна трохи. Чомусь. Як нам дійти до неї? Куди це взагалі йти потрібно? Сюди? Нібито ні. Окей, давайте ми спробуємо просто піти. Так, щось мені не дуже прикольно вночі так тут блукати, ходити. Чи дощ падає. Але що поробиш? Дуже дивно, що воно мені не відслідковує. Я не розумію, скільки йти.
І куди йти? Ну, по ідеї, ми маємо дійти до води, до цього озера. І я так підозрюю, можна будь-коли, мабуть. Типу, в будь-якому місці, точніше. Так, це у нас що тут? Revelio. Я можу зайти? Можу. Прикольно. Так, куфі з китицями. Непогано. 48 гривень. Ідеально. Ми можемо... О. Так, знаряддя садівника. Можна припустити, що цей набір інструментів можна зачарувати для створення різноманітних меблів для затишної хатини. Настільки великої, наскільки це може знадобитися її мешканцю. Вау, це б мені в реальному житті було б ідеально. Підійшло би. Це в нас що тут? Нічого, добре. Так, ідемо далі. Я тут не помру. Ну. Тихо. Окей. Це що таке? Ого. Цікаво. А це що таке? Так. Горколумпи. О, я пам'ятаю. Боже, як? Ні? 2? Нас же вчила та жінка. Боже, їй. Мабуть, ось це. Не це. Щось є. Так, лумос, ні. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, це теж ні. Lumos. Revelio. Я не пам'ятаю. Опа. Багнюк. Так, ти можеш, будь ласка, підійти до мене, щоб я тебе... Ні, X ми не будемо нажимати. Incendio. Чорт, забирай. Окей, X не буде. Касую. Так, я бачу ту дівчину, якої ми брали квест. Все. Revelio. Зараз ми тоді швиденько йдемо до неї і від неї підемо куди потрібно. Я думаю, там недалеко буде. Ми ж тут можемо пробігти, там, можемо. Нам... Ось сік п'явок. Найс. Боже, як ця жінка нам показувала? Що потрібно там було робити? Мені, мабуть, потрібно передивитись буде серію попередню. Бо я не... Окей, я думав звуки. Бо я не пам'ятаю. Так, нам просто потрібно... Добре, пішли. Нам просто потрібно воду. Прикольно, що тут можна плавати. Так, ну, в принципі, я тисну Shift. This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. Зараз кракен тут буде, 100%. Ух ти. Прикольно, рукавиці знайшли. Гарно. Блін, класно, що тут можна так плавати. Горобине зілля. Прекрасно. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Маска божевільні. Господи. Так, а ми знайшли? А, знайдено, я щось пропустив. Так, і мантію знайшли. Блін, класно. Да, вона не брехала, що ми можемо знайти багато всього різного.
Я думаю, ми здаємо їй квестик і будемо закінчувати поки що. Щоб не дуже довго була серія. Як повільно йде. Боже. Так, добре. Краще по землі підемо. О, тут. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Ізі було. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Опа. Опа. За певну ціну. Я залишу її собі. Так, якщо чесно, вона мала спочатку сама запропонувати якусь ціну. Типу, вони просто ось, йди, дістань мені з води, на озеро, там щось, бо там мої там родичі чи хто будуть, типу, задоволені цим. Їм буде спокійніше і все. Так що я на I певну did, ціну. but it wasn't Так, easy. нелегко було. I shall need to be compensated. I see. That's fair, I suppose. A reward, so to speak, for finding the buried treasure. Thank you for recovering it. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of О, things ну down ця there. інформація мені буде корисна. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding 20 treasure. гривень всього. А, окей. Але це, мабуть, за квест дало мені цю маску русалки. 20 гривень. Боже, я краду в цих в сундуках професорів і то більше. Ніж яких 20 гривень. Господи, що я куплю на 20 гривень? Нічого. Так. Escape. Завдання. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Потрібно буде наступний раз, мабуть, додаткові ці повиконувати, щоб їх нарешті позбутись, і можна буде брати нові. Тому, так, ми цим наступний раз і займемось. Все, я буду тут закінчувати. Всім дуже дякую, що подивились відео. Я сподіваюся, вам сподобалось і все гарно. Тут все. Лампа, звісно, світить на мене сильно. Але я граю зі світлом, тому окей, може бути іноді ось так. Тому все, всім гарного дня і па-па.